Презентую вам оце футболки жіночі та майки. Вони представлені ось в таких моделях. Така футболка. Ось така маєчка. Матеріал 100% котон. Ось така майка. Розміри від XS до XL. Ось така майка та футболка. В лоті буде 36 одиниць. Так вони в упаковках виглядають. А ще є чорного кольору майка. Всього в лоті буде 36 одиниць, вартість лоту 2100 гривень, а собівартість однієї футболки або майки всього 58 гривень. А за більш детальною інформацією звертайтеся до наших менеджерів. Всім дякую!